Керівник Інституту серця Борис Тодуров зловживає своїми повноваженнями. Такого висновку дійшли журналісти-розслідувачі команди «Наші гроші». Сам Борис Тодуров не коментує ситуацію, тому про факти зловживань будемо сьогодні говорити з автором розслідування Олександром Курбатовим. Доброго вечора. Добрий вечір. Я для початку пропоную нагадати нам і нашим глядачам, хто такий Борис Тодуров. Борис Тодуров – український лікар-кардіохірург, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. У 2001 році зробив першу в Україні успішну трансплантацію серця. З 2008 року – директор Інституту серця МОЗ України. Кандидат на пост міністра охорони здоров'я України 2016 року. Послідовний критик медреформи під керівництвом Уляни Супрун. Ось така інформація, але вчора ваша команда, команда «Наші гроші» оприлюднила журналістське розслідування. Це позавчора. Позавчора, в якому йдеться про те, що Борис Тодуров заробляє мільйони на безкоштовних операціях. Моє перше питання, чому саме під ваш фокус попав Борис Тодуров, чому саме зараз? Справа в тому, що наша зацікавленість ним виникла тоді, коли він провів, це вже вдруге вона виникла така, коли він провів тренінг, і на цьому тренінгу розглядалося, а як же захищати такого пацієнта, як Юрій Крисін. Крисін, який брав участь у вбивстві журналіста В'ячеслава Веремія, і який приховувався від суду у його клініці. І що впало, ну, одразу не звернуло на себе увагу. Коли там приховувався Крисін, то багато журналістів, активістів, вони йшли з камерами, з телефонами, знімали і стрімили це у соцмережі. А потім частина цих матеріалів ще вийшла на телебаченні. І ось там, в момент, коли його застали в дитячому відділенні цього здоровила, він розповідав, що я спортсмен, колишній, я вирішив перевірити своє здоров'я. Я прийшов, там реєстратура, все в порядку. Він показував тоді оці картки медичні. І ще раз, я наголошу, він сказав, я колишній спортсмен і вирішив перевірити свій стан здоров'я, я ні від кого не переховуюсь. А потім Борис Тодуров почав розповідати про те, що це звичайний пацієнт, якого доставили в гострому стані, йому було дуже погано, і не було інших місць, і тому його поклали у дитяче відділення. Бачите, це дуже велике протиріччя, це не одне і те саме. Ми зараз показуємо. Да, коли людина прийшла і каже, що я вирішив перевірити стан здоров'я, тому що я спортсмен, я здоровий, а інша людина починає розповідати, що це пацієнт, який потребував термінової допомоги. І, власне, це було поштовхом. Ну і сам Тодуров пізніше казав, що він не має нічого спільного з цією ситуацією, що, власне, завідувачка інституту пані Аксьонова влаштовувала Крисіна тоді в це дитяче відділення. Але про це ще ми потім поговоримо. Так, так, так. Повернімося Але спочатку була така спроба. А потім, якби цим залишилося, закінчилося, мабуть, ніхто б далі не розглядав цю історію. Але потім оцей кейс, як захистити Крисіна від активістів, що робити, не будь-який інший, а саме цей став предметом тренінгу. І я розумію, що зараз про цей тренінг можна розповісти, що це потрібно. Ми що... покажемо шматок пізніше, так. Але от, власне, от, це стало поштовхом. Це було поштовхом. І як далі ви почали перевіряти декларації? Чи як це почали? Були історії про те, що там закуповують медикаменти за завищеними цінами. Вони вже ці історії ходять давно, і вони почалися, власне, на початку 2017 року, коли Тодуров сказав, що він ж блогер, відеоблогер, він веде свій власний блог. І він там, і в своєму блозі він розповідав про те, що він протестує перед новою системою закупівель стентів. І що стара була гарна, нова – погана, але ось що ми бачимо на виході. Нова система дозволила закупити значно, в рази дешевше, мабуть, у 10 разів дешевше кожен стент, і тому їх закупили 24 тисячі. В Україні, от я знаю за статистикою, 24-25 тисяч інфарктів взагалі.
Тобто усі ці люди зараз можуть безкоштовно 7 днів на тиждень, 365 днів на рік, вони можуть отримати цю допомогу. І не в одному місці, вони можуть отримати по всій Україні, бо розподіляють. І, до речі, Інститут серця отримує більше за всіх цих стентів. І Тодурову це не сподобалося. І це, ось це не подобалося. Тобто можна було сперечатися з чим, що там затримки були якісь ще. Але було зрозуміло, що якщо стенти купуються набагато дешевше, от що він там не розповідав про там якісь накрутки, заробітки іноземних фірм, але вони в Україну де-факто приїздять не по $1000, вони приїздять по $150. І саме тому така величезна кількість стентів, і вона може рятувати життя людей. І, власне, виявляється, що він захищав, на мій погляд, я сподівався з ним поспілкуватися, ми, мабуть, 2 тижні щодня телефонували з питаннями, можна сьогодні? Нам кажуть, да, зателефонуйте завтра, завтра буде інтерв'ю. Ну, вам так і не відкоментували. Да. Але ми намагалися дати змогу відповісти на це питання. Проти чого ви протестували? Ви протестували проти того, щоб Україна отримала дешеві стенти, а українці, в тому числі незаможні українці, їх більшість, отримали можливість врятувати життя своїх близьких. Ось саме це було ще одним глобальним поштовхом. Я подивився, що він казав, і подивився потім, що вийшло. І виявилося, що він захищав просто стару схему. Я зараз не на боці жодного з постачальників, посередників, але я бачу ефект. Там були дорогі не для кожного, тут набагато більше цих стентів зайшло. І якщо людина в гострому стані, в ургентному стані, то їй допоможуть. Перейдемо вже до розслідування конкретно. Так. Там була частина про те, що в цій державній структурі, в Інституті серця, яка фактично підпорядковується Міністерству охорони здоров'я, відкриваються приватні клініки по всій Україні. Так? Як це взагалі працює? Зараз розповім. Справа в тому, що один з поверхів Інституту серця орендує така ТОВ «Альфа Медика». І ця компанія у самому інституті не робить ніяких операцій. Вона там, власне, готує до операції, проводить реабілітацію. Подивіться, зайдіть на сайт, і там побачите, там ледь масаж не роблять просто для всіх бажаючих, це косметологічні якісь заходи. Зрозуміло, чим вона там займається, так? Угу. Але потім ця компанія раптово, яка не проводить в Києві жодної операції, їде до Северодонецьку, і в Северодонецьку відкриває філіал. І з нею місцевий орган влади, це, здається, управління, або, як називається, відділ охорони здоров'я міськради, він укладає угоду. За цією угодою ця компанія, яка в Києві жодної операції не зробила, там робить діагностичні дослідження дуже дорогі. От, наприклад, у Києві там вона коштувала 10 тисяч гривень, а там вона коштує вже 20 тисяч гривень. Стентування у Києві, комерційне стентування 30-35 тисяч, а там 40 там під 50, 49 з копійками тисяч. Ця компанія, яка тут нічого не робить в Інституті серця, там раптово перетворюються, там стають фахівці, які роблять ці послуги і за шалені кошти. І хто відкриває цю компанію там? І з'являється оголошення, інформація в місцевих газетах, там місцевий голова облдержадміністрації, пан Тодуров разом перерізають стрічку. І це написано, що було написано, що відкривається філіал Інституту серця. Я думаю, що от саме тому ця товка і отримала таку угоду, і отримала згоду, бо приїхали люди, які вміють, які можуть. А, власне, під виглядом Інституту серця зайшла товка. І далі, дивіться, є фірма «Близню». А МОЗ знали, що такі... А МОЗ не знали, я так розумію. МОЗ відреагували, коли побачили статті, власне, на сайті самого Інституту серця. Там ми в сюжеті наводили скріншот цієї статті, потім цю статтю прибрали, але в Google Catch вона ще якийсь час була, і там встигли зробити скріншот. І МОЗ про це знав і відреагував. МОЗ запитав, а що ви робите? Які ви філіали відкриваєте? А коли це почало будуватися, власне? Як це давно? 2016 рік. Угу. 2016 рік, от тоді, коли вже в Україні були укладені угоди про те, що будуть привозити, що з'являться стенти дешеві.
І от тоді вони почали розвивати цей напрямок. І це ж ще половина історії. Крім однієї альфа-медики, була ще інша. Точно так називається ТОВ Альфа-Медика. Але між цими двома словами є дефіс, невеличка така рисочка. І це вже інша компанія. І інша компанія їде в Сумах, укладає аналогічну угоду. Але у іншої компанії, із першої компанії, ТОВ Альфа-Медика без рисочки, спільний директор. Там є ще одна компанія, теж з цим директором. І теж вона укладає аналогічні угоди по регіонах України. І розумієте, яка ситуація склалася? Що нібито різні, насправді тісно пов'язані компанії. І оця друга компанія, Альфа-Медика з рисочкою, яка в Сумах уклала угоди з аналогічно шаленими цінами, у неї вона пов'язана вже з нардепом Андрієм Деркачем. І цей нардеп вже досить тісно пов'язаний із Альфа-Медикою. І він входить до наглядової ради благодійного фонду, який відкрила донька Тодурова і зять Тодурова, серце на долонях. І ось виявляється такий тісний зв'язок. І тоді вже зрозуміло, чому ж такий комерційний успіх. Ну і власне, от для пересічних, мабуть, глядачів це дуже складна схема. Це взагалі, складна. Подивіться, так. Я от, закликаю. Подивіться наш сюжет. Зараз він є в інтернеті. Натискайте на стоп і читайте документи, або просто почитайте. Ми виклали всі документи. І власне, от якщо пацієнт звертається в інститут серця, він зобов'язаний користуватись послугами цих приватних клінік. Чи як це працює взагалі? Ні, в інституті серця ці приватні клініки. Клініки не роблять ніяких операцій досліджень. Там все робить інститут серця. Якщо ви прийдете в інститут серця, то ви будете мати справу з інститутом серця. І інша справа, що чи буде ця допомога безкоштовною, або скільки вона буде коштувати і кому ви будете за неї платити. Це вже інша справа. От, власне, тут детальніше. Як Тодуров заробляє мільйони? В інституті серця ми знаємо, які державні зарплати хірургів. Якщо глобально, там досить багато схем, і якщо вже починати, мабуть, про самі масштабні схеми, це одна із схем, це проведення тендерів, які умови яких створені так, що можуть обрати участь якісь окремі компанії. От дивіться, яка ситуація. У 2016 році МОЗ видав наказ, в якому у цьому наказі, і, до речі, у нас є посилання на цей наказ, у цьому наказі прямо чітко написано, що він стосується насамперед директора Інституту серця. Ну, ім'я, прізвища немає, але директор Державного інституту серця МОЗ України. А він тільки один, це Борис Тодуров. Про те, що ось вам безкоштовно різні медикаменти, медичні пристрої, прилади, які потрібні для оцих ось важких, серйозних, дорогих операцій. Ви отримаєте їх безкоштовно, але ви маєте звітувати за те, як ви їх витрачаєте. І наступний рік ще один наказ, і знову МОЗ дає безкоштовно. От уявіть, серед оцих речей, які там дорогих закупили, тобто там і прилади, і медикаменти, закупили шовні матеріали. І теж це от нитки, якими зашивають на тілі, там, на серці, на ранах. І усі ці нитки передали безкоштовно. Я не знаю, чи на 100% вони задовольняють потреби інституту, чи, ну, але я думаю, що у дуже значній мірі задовольняють. А може і на 100%. І от у ці самі роки, 17-й рік, потім 18-й рік, проводяться два тендери, де інститут закуповує загалом на суму 13 мільйонів 200 тисяч шовний матеріал. А що ви отримали безкоштовно? Вони закуповують цей шовний матеріал, і на конкурс виходить компанія така, називається ТОВ Профіко. Серед власників цієї компанії встиг засвітитися зять пана Тодурова. І він був якийсь час, зараз всі згадки про нього затерті. Але є скріншоти, де це написано. І ось ця компанія раптово має шалений успіх. Вона виграє два величезних тендери. Я сумніваюсь, ну, в те, що, до речі, інша компанія заявляє максимальну вартість, а Профіко лише трохи нижче. І виграє. Там майже нульова економія. Пане Олександр, зробимо паузу. У нас на зв'язку заступник міністра Уляни Супрун Олександр Лінчевський. Чи чуєте мене, пане Олександре? Так, чую.
Скажіть, будь ласка, от, власне, державний заклад, інститут серця, який підпорядковується Міністерству охорони здоров'я, фактично там заробляються великі гроші, так? І от чи має ваше міністерство якісь важелі, щоб впливати на цю ситуацію зараз? Чи має зараз Міністерство охорони здоров'я важелі, щоб якось впливати на ситуацію, яка зараз розвернулася в Інституті серця? Якщо ви бачили розслідування наших грошей позавчорашнє? Ну, про ці факти ми, власне, заявляли, ми говорили про це ще 2 роки тому, тоді, коли цей так званий конфлікт починався. Там немає для нас нічого нового, ми про це кажемо. Міністерство не є правоохоронним органом, ми діємо в межах його спосіб. Так, звичайно, ми робимо все від нас залежно. Зокрема, ось як зараз комунікуємо і розповідаємо про цю проблему. Тобто це все, що наразі може робити міністерство? Це комунікація, так? Ну, ні, звичайно. Що ще в такому разі ви можете, як можете повпливати на цю ситуацію? Треба розуміти, що... Ну, передусім, є ситуація, коли пацієнти, на превеликий жаль, пацієнти, котрих змушують платити гроші, вони не йдуть на співпрацю ні з правоохоронними органами. Психологічно така є певна проблема, коли пацієнт все, з одного боку відчуває вдячність лікарю, який йому допоміг, з іншого боку є певний страх, певна залежність і свідчити проти закладу, який поводиться аморально чи проти лікаря, це дуже рідко трапляється в усій системі охорони здоров'я. Ми зараз, коли говорити про інститут серця, то тут нам кидається в очі інша річ. Дивіться, можна говорити про, якщо ще припустимо казати про ситуацію там покупки якихось дороговартісних медикаментів, яких в лікарні немає. Це можна десь якось зрозуміти. Але у випадку інституту серця стенти та всі витратні матеріали були і забезпечені державою. Для кожного пацієнта, якому виконується невідкладне стентування, всі стенти і всі витратні матеріали є наявними. І брати гроші в такій ситуації від пацієнта, який знаходиться в безпорадному стані, за те, що вже заплачено державою коштом платників податків, це аморально і по відношенню до пацієнта, і навіть от в нашому лікарському медичному цеху так не можна. Скажіть, з цим ми миритися не можемо, відповідно, вживаємо необхідних заходів. Кажуть, що хірург Борис Тодуров, взагалі поширена ця думка, що йому рівних немає в Україні, і інститут серця – це абсолютно унікальна структура. Пацієнти України мають альтернативу наразі, куди звертатися з вадами, проблемами серця? По-перше, якщо говорити про інфаркт міокарду, про стентування, то біологія цього захворювання, вона вимагає лікування невідкладного. І урядова програма Міністерства охорони здоров'я спрямована на те, щоб кожен пацієнт мав змогу звернутися до кардіологічного закладу впродовж 2 годин, щоб маніпуляція, ангіографія, стентування були проведені впродовж 1 годин з моменту появи болю. Тільки тоді лікування, інфаркту буде ефективним. Тому створювати існування одного в лапках суперзакладу на всю країну – це є абсолютно нелогічно і неправильно. І уряд працює, міністерство працює над тим, щоб ці заклади були доступні в кожній області, щоб в межах кількагодинної доступності вони знаходилися. Це перше. Щодо інших втручань, є чудовий інститут, імені Амосова, звідки почалася серцево-судинна хірургія. Є чудовий дитячий кардіохірургічний центр Міністерства охорони здоров'я. Є чудові регіональні центри, мова йде там про Львів-Одесу. Є франківчани, коли говорити про інфаркт міокарду, то Франківськ, Одеса, Черкаси, здається, вони взагалі працюють на європейському рівні. Тому розповідати про якусь унікальність,
Ну, але все ж таки, от маємо всі ці факти зловживань, і Бориса Тодурова просто грандіозно переобирають минулого року наприкінці. 100% голосів співробітників інституту віддали йому. Чому така ситуація, на вашу думку? Чи був якийсь тиск під час голосування? Ну, це ж ви розумієте, що те, що я казав би зараз, це буде... Тому я би уникав, є заклад, який за статутом обирає собі керівника самостійно. В закладі обирають керівника без залучення громадськості, без залучення місцевої влади, без залучення міністерства. Власне, Міністерство охорони здоров'я впровадило інший, для комунальних закладів впровадило інший порядок переобрання головного лікаря. Якщо заклад працює для громадян, для там містян, то, власне, відповідно, громада повинна впливати в той чи інший спосіб там, і на створення наглядової ради, і на вибори головного лікаря. І новий порядок передбачає, власне, для комунальних закладів Міністерства охорони здоров'я, він передбачає залучення і громади, і органів місцевого самоврядування до перевиборів. У випадку Інституту серця, за чинним статутом, головний лікар обирається лише колективом. А вже робіть висновки щодо там справедливості там чи ну щодо щирості такого голосування. Дуже вам дякую, пане Олександре. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Лінчевський, заступник міністра охорони здоров'я. А ми продовжуємо нашу розмову. Пане Олександре, я знаю, що ви після розслідування запустили в мережі флешмоб «Коштовне серце». Власне, для того, щоб зібрати історії пацієнтів, які платили великі гроші за лікування в інституті. Розумієте, там ще ж така історія, що вони дійсно не хочуть розповідати про це. Вони дуже неохоче йдуть на контакт. Але є родичі, які платили самі безпосередньо. Це вони збирали кошти, вони віддавали, і в них є запитання. От, у нас був один з героїв, це киянин, який привіз свого тестя, якого залікували у місцевій лікарні так, що ну він вже, мабуть, помирав, а він привіз до інституту серця, там, де сказали, що найкраще. І от там йому встановили 4 стенти по 35 тисяч гривень за штуку. Тобто разом це 140 тисяч. Це дуже велика ціна. Він каже, що після цього я дізнаюсь, що ну, стентування могло бути взагалі безкоштовним. І це великі гроші, але тут хоч людина, ну, вона заможна, вона могла заплатити. Безліч випадків, коли людина не може заплатити. І у нас була одна героїня, вона, ми з нею спілкувалися у Фейсбуці, я її знайшов в одному з коментарів. От ви не побачите критичних коментарів на сторінці самого Тодурова. Зате, якщо перейти за хештегом от, «Коштовне так. серце», так, ми знайшли там цікаві коментарі, які, власне, на підтримку самого Тодурова. Дурова, і я хочу, щоб ми зараз подивилися їх, послухали. Всі кардіооперації в Києві платні. Амосова, Стражеско, Центр серця. Але потрібно мочити лише Тодурова. Крім стентів, що з необхідного дало безкоштовно МОЗ? І скільки безкоштовних стентів дали і скільки зроблено? Анестезію хто оплатив? Медикаменти, підлоги хто мив безкоштовно, аналізи робив. Хто? Грантожери. Тодуров – лікар від Бога. Можна писати що завгодно. Кошти беруть всі, а топлять – Тодурова. Всім лікарям, які спасають людські життя, потрібно оплачувати достойну зарплату. Повірте, що такі як Тодуров спокійно можуть працювати за кордоном, а в Україні залишаться неуки. Можна коментувати? Так, можете. Подивіться по першому коментарі. Хто ж там все це робить? Хто миє поли? Все. Ну, взагалі-то інститут серця отримав... Це медичний заклад, який отримує найбільше фінансування серед медичних закладів України. От він за останні 3 роки отримав 800 мільйонів. Для прикладу, інститут Амосова отримав вдвічі менше. Ну, це досить велика різниця. Тому я думаю, щоб заплатити заробітну платню прибиральницям, там гроші є. Про те, що хто ж сплачує за решту ціни? Ну, давайте будемо рахувати. Ну, там досить великий перелік медикаментів, а МОЗ теж закуповує і виділяє. І в тому числі
досить дороговартісні медикаменти, прилади він купує і розподіляє. А стенти, стентування коштувало, я просто приклад приводжу, ми про Сєвєродонецьк казали, там стентування коштувало 50 тисяч. А в Києві воно вже коштувало 35 тисяч. Зараз МОЗ каже, що реальна ціна, от якщо людина буде комерційно цю операцію робити у державному, наприклад, закладі, це буде від 10 до 17 тисяч. Різниця буде від вартості стенту. Ви знаєте, це досить суттєва різниця. Це по-перше. А по-друге, мова йде про безкоштовну допомогу людям, яких привозять в гострому стані, в яких нема часу бігати, шукати гроші, сплачувати якимось товкам. А, до речі, вони ж платять не інституту. Вони платять різним товкам, які є постачальниками для інституту і працюють з ним вже багато років. Ну так давайте тоді рахувати, а що ж зробила ця реформа? Для мене вона зробила шанс на порятунок великою кількістю людей, в яких немає грошей, які не можуть зібрати. І це дуже важливо. Ось приклад, це ще один наш приклад був, це ще один персонаж сюжету, якого привезли з Чернігова, до речі, з місцевого філіалу Інституту серця. І от його привозять, він незаможна людина, йому кажуть, що 100 тисяч, треба робити. Є такі гроші? А він мені відповідає, а я мовчу, бо в мене немає таких грошей. Ну, будемо робити, а ви будете збирати. Тут в коментарях згадували зарплати, що потрібно хірургам підняти зарплати, але ми бачили декларацію пана Тодурова, і, власне, в цьому контексті це трохи... Давайте подивимося тверезо. Я згоден, що зарплата для високоякісних фахівців 170 тисяч гривень на рік – це просто принизливо, да? Вони мають заробляти більше. Але, є велике але, між цією зарплатою і гонораром ще додатком, який він заробив 100 тисяч, до речі, він же ж отримав допомогу. Чи кожен лікар може на рік попросити допомогу собі 35-36 тисяч? А Тодуров попросив і отримав. Скажіть, чи все майно він задекларував? Далі ми починаємо. Давайте рахувати майно, яке в нього є. Воно ніяк не співпадає з тими тисячами, нібито принизливими, які в нього є. Я за те, щоб лікарі жили добре, як і решта українців. Не просто лікарі, а всі українці, всі, хто гідно працює, щоб вони заробляли нормальні гроші. Але коли дивишся на маєток у 6 гектарів, який нібито йому подарували... І приватний ліс. І там приватний лісочок. До речі, частину лісу вирубили, щоб поставити там сонячні батареї. Зараз на цих сонячних батареях щороку Тодуров заробляє 40 тисяч гривень. Він вирубив частину лісу. І от розумієте, коли це подарунок невідомого дарувальника, а бачиш, що це оформлювала донька Тодурова, це ж неправда, це ж брехня. Пане Олександре, маємо дуже мало часу. Власне, телефонували ми сьогодні пану Тодурову. Він сказав, що назвав ваше розслідування замовним і що це на вашій совісті, що на ньому ніякої вони немає. І підкреслив, що коментуватиме цю всю історію тільки після відповіді фіскальних органів. Якщо можете, коротенько прокоментуйте. Слухайте, я от ще раз кажу. Кожен... Чи звертатиметеся ви з цими фактами? Чому ми взагалі довго вагалися? Тодуров, лікар, відомий лікар, да? І що тепер, якщо б це робив, ці ж самі дії робив, наприклад, якийсь слідчий прокуратури, до речі, багато слідчих там, мабуть, багатше Тодурова, ми б про них розповіли. Але якщо це ж саме робить лікар, ми не маємо розповідати? Він же не єдиний лікар, який в такій ситуації. Багато пішли у приватний бізнес. Ви будете звертатись до правоохоронців, так або ні? Ми будемо передавати всі ці матеріали. Дуже вам дякую. Нагадаю, що з нами був автор розслідування команди журналістів-розслідувачів «Наші гроші» Олександр Курбатов. Говорили сьогодні про Бориса Тодурова, керівника Інституту серця. До речі, в одному з останніх інтерв'ю на 112-му каналі пан Тодуров сказав, що в команді МОЗ реформу роблять випускники, хлопчики з католицького університету. Хочу уточнити і поправити, у всьому апараті МОЗ тільки дві випускниці
Українського католицького університету. І на правах випускниці Українського католицького університету хочу запросити пана Бориса Тодурова до нас у студію на Суспільне, щоб ми особисто могли поставити усі питання. Залишайтеся на UA1 і вмикайте завтра о 18:20 тему дня.